Прем'єр-міністр Володимир Гройсман подав у відставку після заяви і звернення президента. Новий президент не подав кандидатури на нового прем'єр-міністра, адже Рада розпущена. І тому вважаємо, що прем'єр-міністр Володимир Гройсман повинен далі працювати, адже не можна допускати хаосу в економіці і вакууму виконавчих гілці в Раді. Народний фронт не підтримує відставку прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. Я глибоко переконаний, що у ці важкі для країни часи нам вкрай необхідно зберігати стабільність і в Верховній Раді України, і в уряді, поки хтось робить експерименти над країною. Я вважаю, цей період великих економічних викликів, уряд має працювати, і прем'єр-міністр України Володимир Борисович Гройсман, ви маєте працювати для того, щоб не допустити економічного колапсу, для того, щоб був стабільний розвиток української держави, української економіки. Щоб усі люди в своїх домівках твердо знали, що країна стабільна, що економіка працює, і я впевнений, для того необхідно, щоб уряд і прем'єр-міністр продовжили свою роботу. Рішення не прийнято.